Добрий день. Рада всіх вітати. Поставте, будь ласка, плюс, якщо ви мене чуєте і бачите в гарній якості. Якщо виникають якісь питання, дякую, бачу. Тоді пишіть, будь ласка, в чаті і нам допоможуть. Дякую. Всіх бачу. Давайте тоді вітатися. Мене звуть Вікторія Взюмник, я педагог-дошкільник, вже 18 років стажу маю, саме дітками дошкільного віку. Сьогодні ми говоримо про дуже актуальну тему. Це якраз для тих, хто, можливо, працював за моїми посібниками. І бачив, чому саме їх теж виставили, тому що ми якраз сьогодні з вами говоримо про ефективне навчання, цікаве навчання. Це був один з перших поштовхів, саме перших, скажімо так, бажань надрукувати свій досвід і дати допомогу педагогам, які працюють з дітками в друкованому форматі, тому що, звісно, багато є семінарів, які я проводжу, але ось саме такі конспекти. Вони якраз допомагають знайти якомога більше педагогів, яким необхідна допомога, і педагогам дає змогу перечитати, зробити якісь свої висновки, щось використати. Тому, можливо, ви їх бачили, працювали. От я є одним з авторів цих посібників. Ми сьогодні з вами говоримо на дуже актуальну тему, яку, власне, взагалі спонукало змінення нашого світу. Я часто про це говорю на всіх семінарах, я, власне, починаю саме з цього слайду, але я не перестаю його показувати для того, щоб дати можливість бачити це всім і щоб всі вже нарешті мали знання це і розуміли, чому ми, власне, маємо змінювати контент нашого навчального процесу, чому ми змінюємо, чому в усьому світі підходять зараз дуже активно до зміни освітніх систем. Чому це важливо? Тому що раніше у нас був світ СПО, це абревіатура від англійських слів, стійкий був світ, передбачуваний, простий, визначений. Ми розуміли, що нам потрібно. Потрібно було просто прописати інструкції і їх виконувати, власне. А зараз світ став так званий ZIPA-світ, нестабільний, невизначений, складний, неоднозначний. Все це пов'язано з розвитком, звісно, технологій, з отриманням знань, з тим, що інтернет дає можливість навчатися весь час, брати знання звідти, тобто навіть не навчаючись на якомусь курсі в університеті або на якихось курсах, ми можемо зайти в інтернет і знайти безліч різних курсів, за допомогою яких ми можемо чомусь навчитися. А за допомогою саме цього, власне, саме вірніше, саме із-за цього люди зрозуміли, що те, чого вони навчали раніше в садочку, в школі, в університеті, в інституті, вже не підходить сучасним молодим людям, маленьким дітям, тому що вони скоро зовсім підростуть і стануть саме дорослими людьми. І їм не вистачає чогось. Саме чого ми з вами зараз спробуємо подумати і проговорити, чого ми хочемо з вами навчити дітей, саме виходячи з того, що світ у нас став ось таким невизначеним. Що ми не розуміємо, до чого ми йдемо. Технології змінюють кожен наш день, змінюють наше сьогодення. Напишіть, будь ласка, чого ми хочемо навчити дітей? Можливо, ви як педагог, можливо, ви як мама, бабуся, або дідусь, якщо нас дивляться чоловіки. Чого ми хочемо навчити дітей? Тому що саме ставлячи це запитання, ми з вами розуміємо тоді, як навчати цьому, або що це ми маємо включити в свої заняття. Соціалізації, дякую, пані Аліна написала. Чому ще ми хочемо навчити наших дітей? Тому що саме це буде і складне вчитися, дякую. Зараз всі ми знаємо, що вчитися протягом всього життя, тому що кожен рік ми маємо нові знання, нові технології, і якщо ми цього не будемо опановувати, то ми будемо в хвості. Комунікувати з іншими, працювати в команді. Так. Гнучкості. Так, це взагалі одна з найважливіших
перших зараз в усіх освітніх нових системах стоїть перше питання – гнучкість, саме пов'язане з тим, що невизначений світ наш. Бути творчим, пристосованим до сьогоднішнього життя. Це теж дуже перекликається з гнучкістю. Швидко адаптуватися до змін сьогодення. Так, дякую, пані Лілія. Пристосовуватися до життя. Супер. Абсолютно правильно, тому що саме ці питання постають перед всіма освітніми системами світу. Тому що, маючи все, що ви перерахували, ми маємо зрозуміти, що цього потрібно вже навчати дітей, тому що ми не знаємо, насправді, що буде для них актуально за 5, за 10, за 15 років. Вміти взаємодіяти з людьми абсолютно правильно, тому що без взаємодії немає командної співпраці. Ми розуміємо, що зараз одному геніальному буде дуже важко. Всім геніальним потрібна команда для того, щоб щось зробити. Я вам дуже дякую. Я буду намагатися використовувати знання на практиці абсолютно правильно. Виходячи з цих розумінь, ми маємо з вами поставити запитання, як провести заняття так, щоб було цікаво, для того, щоб це було ефективно, і для того, щоб це якраз навчило використовування знання на практиці. Дякую, пані Валентину. Для того, щоб, власне, все це якраз навчило наших дітей, тому що ви написали, тому що це дійсно актуально. Перше, коли ми готуємо будь-які заняття, а спочатку, перед тим, як готувати заняття, ми взагалі маємо підібрати тему, що ми хочемо з дітьми опанувати, дізнатися. Тому дуже актуально, чому я обрала зараз картинку осінь, оскільки вона зараз чудова пора року осінь. Ми маємо спочатку подумати, яка зараз у нас пора року йде. Чому? Тому що коли ми говоримо про актуальні знання, про використання знань на практиці, те, що ви написали, пристосування до життя, ми маємо навчати дітей якомога більше тих знань, які для них потрібні, які вони можуть спробувати на практиці. Тому коли ми обираємо теми для нашого перспективного планування, планування на рік, ми маємо вже розуміти, що теми мають бути дотичними до інтересів дитини і до того, що дитина бачить навколо. Тому що, ну, якщо ми візьмемо, це, звісно, буде трошки перебільшення, але якщо ми візьмемо тему з вами першоквіти восени, то це буде виглядати смішно, правильно? Тому, коли ми дивимося на пору року, ми вибираємо ті матеріали, ті теми, які дитина може якомога більше обстежити, дослідити, зробити свої висновки для того, щоб дитина розуміла, для чого це є, і якомога більше застосувала сенсори. Ми про це будемо теж говорити з вами. Крім того, одним, я думаю, що для вас це не стане новиною, але це потрібно теж обговорити, що зараз дуже важливе питання – це якраз інтеграція. Інтегроване навчання дітей дошкільного віку. Чому це є актуальним? Тому що, знову ж таки, це процес побудований на посиленні взаємозв'язків усіх його компонентів. Тобто знання дитини в усіх сфер життя, це поєднання всього, що вона знає, застосування. Дитина розуміє, що ми не просто вивчаємо там цифру 3 і рахуємо, наприклад, вивчаючи тему тварин, дитині дають рахувати там дерева замість того, щоб саме цих тваринок порахувати або вушка у тваринки. Ми маємо розуміти, що необхідно всі знання, які ми даємо дитині, максимально пов'язати все, що ми собі запланували, наприклад, вивчення цифр, число, кількість, геометричні фігури, ми маємо прив'язувати до тої теми, яку ми вивчаємо. Тому інтегроване навчання саме, якраз коли ви вибираєте будь-яку тему, ви маєте продумати, як до цієї теми дотичні ті підтеми з різних ліній розвитку, яких ви хочете навчити дітей, навичок, знань, які ви хочете дати, як вони можуть бути до цієї теми прив'язані, тому що це дуже важливо. Я такий зробила коротенький слайд наших науковців. Порівняння предметного та інтегрованого заняття. Ми не будемо на ньому зависати, але ми можемо, тому що хочеться перейти до практики, більше говорити саме власне заняття, структуру заняття, як його зробити якісніше.
Але ми можемо одразу сказати, що якщо порівняти звичайний традиційний предметне заняття та інтегроване, ми можемо одразу зрозуміти, що прочитати, що це різноспрямоване заняття, збагачення досвіду пізнання дитини, гнучка структура заняття, немає чіткої структури тільки так, ніяк інакше. Тому що в цьому якраз і фішка інтеграції, і фішки сучасного заняття в тому, щоб не йти за чітко визначеним планом і, не дай Боже, щось змінити. Тому що ми розуміємо, що всі діти різні, і якесь завдання ваше або якась гра, яку ви придбували, може піти, може не піти, може не зацікавити дітей. Не потрібно цього лякатися, потрібно бути гнучкими. Так само, як ми навчаємо дітей гнучкості, ми маємо спочатку себе переформатувати і себе зробити гнучкими. Модель взаємодії, партнерська. Давно вже, я думаю, ви знаєте, бачите, я впевнена, що ви це робите. Диктаторська позиція педагога вже не є актуальною. Діти і педагоги, вони є партнерами. Вони разом досліджують, разом пізнають. І навіть якщо чогось не знає педагог і дитина її навчається, є абсолютно нормальним. Варіативність заняття різні можуть бути підтягнуті лінії в одному занятті. Ми говоримо про те, що не може бути заняття або тільки з логіко-математичним розвитком, або тільки з грамотою, або тільки це художня література, або розвиток мовлення. Заняття зараз, інтегровані заняття, вони настільки різноманітні, різноцільові, вони в себе включають безліч цього. І я часто кажу дівчатам, що дівчата, я вже навіть перестала писати інтегроване заняття з пріоритетом на щось, на якусь лінію розвитку, тому що воно настільки все тісно переплітається, що вже навіть у цю грань, не тільки коли ти там цифри і геометричні фігури більш приділяєш увагу, або кольори, або там порівняння за довжиною, за шириною, тоді можна сказати, що воно це більше математичне. А там, де ти даєш звуки, там, де ти даєш звуковий аналіз, там це більше вже грамота. Але все одно вони настільки переплетені, що головне, щоб це було цікаве заняття, щоб воно було інтерактивне, тобто задіяло всіх дітей. Це найважливіше, ніж просто відпрацювати те, що ти маєш навчити. Заняття мають бути інтерактивними, провідними. Це дійсно так, вони мають бути активними, цікавими, цікавими для дитини. І ми переходимо до того, що необхідно враховувати при складанні конспектів. Ну, звісно, що ми маємо розуміти вікові особливості кожної дитини. Тому, коли ви складаєте будь-які заняття, будь-який конспект, я зазвичай дівчатам кажу, перед початком року прочитайте програму, за якою ви йдете. Чи це дитина, чи це українське дошкілля, чи це я у світі. На початку року кожної вікової групи прописані психологічні, психофізичні, особливості психологічного розвитку дитини, що дитина може зробити в цьому віці, чого вона не може зробити, тому що це важливо розуміти, і для того, щоб підбирати правильні матеріали, підбирати правильні тексти, правильні завдання, правильні ігри. Враховувати, коли ви складаєте конспект, ну, ви маєте обов'язково це знати, про це чуть-чуть далі ще проговоримо, головні канали сприйняття інформації. У нас вони є такі аудіальні, візуальні, кінестетичні, діти є аудіали, візуали, кінестетики, дискрети і дігітали, це не характерно для дошкільного віку, тому що це мислення з допомогою логічних схем для дитини дошкільного віку, це не характерно, тому що логічне мислення розвивається ближче до 6-7 років. Основна частина дітей, вони все ж таки візуал, тому і багато ми спрямовуємо якраз створюємо багато матеріалів, які нам допомагають якраз задіяти цей канал, але останнім часом дуже багато кінестетиків, які окрім вушок, окрім очей, іншими органами відчуття сприймають інформацію. Звісно, це потрібно враховувати тему блоку, чого ви навчаєте дітей, актуальність, наскільки це цікаво, наскільки це відповідає порі року, завдання на розвиток емоційного соціального інтелекту, тобто, що ми з вами говорили, на вміння відчувати емоції інших, на вміння комунікувати, на вміння працювати в парі, на вміння в команді працювати, виконувати своє завдання.
розуміти, що діти вже знають на цей період, тому що діти різні, з різними знаннями приходять, і ви, звісно, маєте це розуміти. Зацікавленість дітей у темі та завданнях. Наскільки дитині цікаво це, ну, кожен з вас, як педагог цієї групи або цих дітей, вже знає, що краще йде в цій групі, що не дуже йде, тому обов'язково це потрібно враховувати, тому що якщо дитині буде не цікаво, то, звісно, заняття просто пропаде, тому що діти почнуть себе поводити так, як ми не любимо. Можливо, кусатися, можливо, плюватися, можливо, заважати один одному, кидатися чимось, тому що коли дитині не цікаво, вона таким чином проявляє свою незацікавленість і тоді починаються проблеми в поведінці. Логічні зв'язки між різними темами. Чому я якраз виставляла картинку осені? Тому що якщо ми говоримо про осінь, ми розуміємо, що восени є певні процеси природні, які ми маємо дати дітям. Наприклад, як змінюються рослини восени, що відбувається, як виглядають листочки, яких кольорів вони бувають. Ми бачимо, що навколо дуже багато різних плодів. Звісно, ми можемо познайомити їх, а оскільки плоди все ж таки ростуть на рослинах, то ми можемо дати ще й те, де вони зростають, як вони перебувають до магазинів або базарів, що з ними відбувається потім, як тварини готуються до зими, саме восени, яким чином змінюється небо, яким чином змінюється температура повітря. Все це ми враховуємо, плануючи тему. Ну і, звісно, матеріали, які у нас є в наявності, і яких би ми ще хотіли отримати. Що цікаво сучасним дітям? Насправді дітям сучасно все, що є активно. Хтось з вас може сказати, їм тільки гаджети давай, хтось може сказати, що їм взагалі нічого не цікаво. Але насправді дітям цікаво те, ну, коли вони починають діяти. Коли їм дають можливість бути активними учасниками процесу пізнання. У мене є такий вислів, який я вже для себе вивела, така формула. Навчання – це дія та задоволення від неї. Диво у кожному відкритті, інтерес до навколишнього середовища та себе, якість та яскравість вражень від навчання. Дитина починає навчання, пізнання дитини починається зі здивувань. Тобто дитині має бути цікаво. Як ми можемо це, я намагаюся швидше пройти, бо ще багато цікавих слайдів, хочеться проговорити все це. Як же ми це можемо реалізувати на занятті? Які матеріали використати, щоб діти приймали активну участь? Ми маємо розуміти те, про що ми з вами говорили, що у нас є візуали, аудіали, кінестети. Що їм потрібно підібрати ті матеріали, які якраз врахують як задіяння якомога більше каналів сприймання інформації. Ще вони мають бути безпечними, звісно, якісними, бути підібрані згідно віку дітей, різноманітними, естетичними і сучасними. Коли ми говоримо про це, хочеться одразу сказати, це не означає дорогі матеріали. Це означає, матеріали мають бути цікаві, це найголовніше. Ті, які чіпляють на інтерес дитини і які викликають в них бажання працювати. Я таку зробила вам вставочку про аудіалі, візуали, кінестети, щоб нагадати, хто це, але не це обговорила аудіалі, ті, хто сприймає інформацію приватно з допомогою слуху, візуали, основний спосіб пізнання з допомогою зору, кінестети, ті, які сприймають іншими органами чуття. Доведено, що якомога більша кількість задіяння різних каналів сприймання інформації веде до того, що дитина краще запам'ятовує. Що ми можемо, як же все це врахувати, коли ми робимо заняття? Ми готуємо ті матеріали, які будуть цікавими. Я зараз зробила тут багато різних слайдів, щоб ви подивилися, які це можуть бути матеріали. Ну, звісно, класно, якщо у вас є ксерокс, принтер, ламінатор. Це супер варіант, тому що можна дуже багато зараз матеріалів створити. Але насправді я з тих педагогів, які використовують все, що є навколо: макарони, пляшечки,
Моя родина вже знає, нічого не викидає. Спочатку потрібно дозволу в мене запитати, або просто розсортувати по моїх коробках, яких я збираю. Це різні абсолютно матеріали. Частіше за все це не готові іграшки, тому що готові іграшки дитина може з батьками придбати. А ось іграшки, ігри, які створені вами з несподіваних матеріалів, приносять більше користі і більше цікавості. Це обов'язково матеріали для дослідів. Діти дуже люблять все досліджувати. Зараз ми будемо з вами розбирати один з конспектів занять, в якому я спробую вам це показати. Це черв'ячна ферма перед вами. Діти дуже люблять досліджувати, спостерігати. Тому для того, щоб їх зацікавити, щоб викликати їх інтерес, якомога більше дослідів. Тому що дослід – це можливість дитині зрозуміти якраз, як використовувати знання, для чого вони потрібні, як наш світ влаштований, що відбувається навколо. Сенсорні кошики дозволяють дітям теж багато різних завдань виконати і розвиватися всебічно. Я їх дуже люблю. Всілякі дослідження справжніх об'єктів. Я зазвичай кажу, якомога більше, якщо я можу принести щось з вулиці, з магазину, якомога більше я принесу все, що діти можуть справжнього торкнутися, спробувати, понюхати, погладити, дослідити. Тому що для дитини це важливо. Дуже багато завдань використовую з розвитком дрібної моторики. Все, що можна прийти і знайти. Я зараз на матеріалах трошки закінчую. Я думаю, ви вже зрозуміли сенс, що матеріалів має бути багато різноманітних, ті, які задіюють різні канали сприймання інформації. І ми зараз з вами перейдемо до якраз самого заняття. Як же побудувати це заняття, яким чином структурувати його, тому що це є найважливішим. Я думаю, що я вас наситила кількістю різноманітних матеріалів, а тепер ми швидко переходимо до того, що власне ми маємо зробити, як це ефективно поєднати. Конструктор інтегрованого заняття. Він складається з різних, чому конструктор? Різні є блоки, і ви дивитеся за вашими дітьми, які блоки є зараз важливішими. Що не зміниться, це, звісно, організаційний або сюрпризний момент і рефлексія після заняття, тобто обговорення того, що ми побачили, почули, що нам сподобалось, не сподобалось. Всі інші блоки, які знаходяться всередині, вони можуть змінюватися, вони можуть змінювати місце, вони можуть доповнюватися, вони можуть викидатися. В залежності від того, скільки часу ви маєте, скільки можливостей є у вас все це реалізувати. Зараз ми подивимося одне з занять, це наше заняття з тематичного блоку «Смачна осінь» для дітей 4-5 років, для того, щоб такий середній був вік, який ось ми буквально на минулому тижні випустили. Насінні кісточки. Коли ми знайомо зараз актуально для осінь, ознайомлюємо дітей, організаційний момент. Це, наприклад, можуть бути таці з справжнім насінням в баночках, справжні пакетики з насінням і лупа для роздивляння. Ми дітям їх презентуємо, показуємо, тобто застосовуємо дослідницький шлях для того, щоб діти висловили свої думки, що це, дослідили це, роздивилися, порівняли, де можна побачити, висловили свої думки з приводу того. А наступне це буде пари, насінні кісточка рослини. Їх можна робити з картками і справжніми насінинками, можна просто картки, якщо ви знайшли, викласти перед тим, як вона викладає плід рослинки і її насінинка. Звісно, вже коли дитина перед цим розглянула в організаційному моменті справжні насінинки і ще й до них були додані картки, то дитині достатньо легко це зробити. А багато дітей, ті, які з городом знайомі, а не тільки з супермаркетом, звісно, це бачили насправді наживо. Наступний етап – розвиток дрібної моторики. Те, про що я казала, що діти люблять маніпулювати, діти люблять бути активними учасниками. З насінинок можна зробити різні класні штуки, можна своє ім'я викласти, можна зробити мозаїку, малюнок з насінинок, можна літери, цифри, дивлячись, яке ви собі ставите завдання, які цілі є мета заняття. Дуже класно, мовимова гра з атрибутом м'ячиком, скільки потрібно порухатися. Всі заняття мають бути рухливими, активними, тому якомога більше
ми застосовуємо вправ, які допоможуть дитині рухатися і пізнавати це у русі. Педагог або дитина називає рослину, які можуть виростити з насінинки. Потім, тобто педагог каже, насінинки може вирости, і дитинка називає, що може вирости. Або навпаки, дитина це каже, а педагог висловлює, що це може вирости. Це може бути замінено трошки, наприклад, може бути пакетик з тип якогось насіння, педагог показує горох, а дитинка каже, там насінинка, наприклад, або там кісточка. Ну, тобто тут дивлячись, що ви хочете зробити, яким дати, наприклад, коли ми даємо класифікацію, кісточка і насінинка в різних плодах, там тут є кісточка, наприклад, в персику або в абрикосі, а в перці є насінинки маленькі. То тоді можна ось так, кісточка, насінинка. І дитина називає рослину, яка матиме кісточку або насінинку. А потім можуть намалювати ту рослину, яка їм більше до вподоби. Діаграма Вена. Ну, діаграму Вена я спеціально зробила кілька варіантів, тому що дуже цікавий варіант. Я вам показала, діаграма Вена – це критичне мислення. Тому, дивіться, порівняння двох рослин плодів. Наприклад, ну, у мене тут є зображення гарбуза, яблука, це може бути будь-який гарбуз, яблуко, перець, помідор, перець, огірок. Але ми порівнюємо їх, і я вам спеціально в презентації вказала фотографії, яким чином це може бути. Це може бути малюнки, тобто ми знаходимо спільні і різні ознаки. Це можуть бути слова вами написані, це можуть бути малюнки дітей, це можуть бути картинки дітей, але це якраз навчає їх шукати, відшуковувати інформацію спільну і різну, аналізувати різні плоди. Звісно, що руханка теж підв'язана до теми плоди, тому дітям пропонується або дістатися до свого плоду, картка у дитини є, на сіменки, і дитина має знайти той плід, який, наприклад, знаходиться десь на краї килимочка. Другий варіант, дитина бере на сіменку і має зібрати всі картки з таким плодом у кімнаті. Діти дуже активно рухаються по кімнаті, у кожного свій плід, тому кожен збирає свою кількість карток. І діти таким чином рухаються по кімнаті і виконують навчальне завдання. Мовленнєва гра, командна гра, найдовша доріжка, діти об'єднуються кілька команд, зазвичай, ну, дивлячись від того, скільки у вас дітей в групі. Це можуть бути міні-групи, 3-5 осіб, може бути до 10 дітей в команді за допомогою педагога. Можна їх роз'єднати, можуть самі діти роз'єднатися. Потім команда має викласти з насінинок доріжку. Насінинки краще зробити величезними з картону, тому що маленькі насінинки не дадуть такого ефекту. Педагог дає завдання. Назвіть предмети, які починаються на звук, наприклад, або, тобто розвиток фонематичного слуху, або, можливо, назвіть предмети, які бувають круглими. І чим більше діти називають, тим доріжка, звісно, у них стає довшою. От таким чином діти ще продовжують рухатися, а не просто знаходитися у статиці. Індивідуальна робота з картками. Після того, як ми це закріпили, педагог може дати дитині насінинку зображення якогось предмету, дитина шукає відповідні такі самі предмети, які починаються або закінчуються на той самий звук. Тобто в залежності від того, що ви, знову ж таки, в меті поставили заняття. А розвиток дрібної моторики. Ми без творчості, звісно, нікуди, а ще й ми розвиваємо дрібну моторику. Викладання візерунків можна запропонувати допомогою кісточок насінинками. І після перед рефлексією ми можемо ще пограти в гру асоціації, такий як, якщо дітям важко описувати кілька плодів, краще взяти один. Дивіться, ну, варіант взагалі продвинутих наших дітей, це, наприклад, насіння гороху, таке як намистинка, або там насіння капусти, маленьке чорне, мов кученята у хом'ячка, або носик у їжачка. Але якщо дітям важко це робити, то можна запропонувати ось таку класну гру, коли діти спочатку вчаться просто випробовувати яблучко, яке. І на це зображення плоду можна або, знову ж таки, малюнки дітей додати, або ви слова прописуєте, або ще для того, щоб дитині допомогти правильно це промовляти, ми можемо описати яблучко, що я бачу за допомогою очей, що я бачу за допомогою, що я можу відчути за допомогою руки, коли яблучко торкається, що я можу відчути за допомогою носика, що я можу почути, яке яблучко, що я можу відчути на смак.
Тобто і таким чином ми підводимо якраз дітей, тому щоб вони навчилися порівнювати і казати такий як або таке, воно таке. І дитина вчиться вже порівнювати, маючи якийсь досвід, маючи, звісно, якісь знання. Дуже класний метод, я пробувала з дітьми, мені дуже сподобалося, і дітям теж на початковому етапі це реально допомагає розвинути їх мовлення, і особи мовлення, і їх досвід поглибити, особливо, якщо ви дасте справжній плід, будете його досліджувати. Звісно, після заняття проводиться рефлексія, тобто ми обговорюємо, що нам сподобалось робити, що не сподобалось, а що було цікавого. Це обов'язковий етап, тому що для дитини важливо зрозуміти, і вам важливо зрозуміти, що пішло, що не пішло, на що звернути увагу. Хоча, звісно, як досвідчені педагог, ви побачите, що пішло, що не пішло, що було цікаво, що не дуже сподобалось. Таке ви все це побачите, звісно. Я хочу ваші запитання, я бачу просто, що час закінчився. Мені, звісно, хочеться ще багато з вами поговорити, тому я хочу побачити ваші запитання, бо я про це можу говорити, про складання конспектів дуже багато. Я обожнюю це робити, оскільки я люблю дуже працювати з дітьми, і ми багато робимо вправ, які якраз допомагають їх розвивати. Хочеться сказати одразу, що сьогодні багато уваги не звертали 4К навички, але ви бачили, що в конспекті була і командна робота, і робота в міні-групах, і розвиток критичного мислення, і креативне мислення, коли ми робили, зліплювали різні рисунки, візерунки і мозаїку створювали. Тому вони є, я не звертала сьогодні уваги саме для того, щоб не проговорювати, але в конспектах занять ми їх вже враховуємо. Саме ці 4К навички допомагають якраз розвивати дітей сучасні навички, сучасне мислення, допомагають їм не боятися робити висновки, аналізувати інформацію. Чекаю ваших запитань, тому що не бачила ваших запитань в чаті. Можливо, є якісь до мене запитання, щоб я дала на них відповідь, тому у нас ще є 5 хвилиночок на це. Якщо запитань немає, або у вас вони виникнуть, ви бачите перед собою мої контакти, наша сторінка «Суперстар» тренінговий центр. Дуже багато проводимо в різних містах семінари. Зараз 9 листопада буде у Львові, 10 листопада запрошую до Луцька. Для педагогів державних садочків є завжди знижки, дуже приємні ціни, тому запрошуємо вас. Запрошую, тому що дійсно ділюся актуальною інформацією, своїм досвідом, те, що працює, що не працює у мене, у моїх колег, тому що важливо навчатися у практиці. Я дуже вам дякую за сьогоднішній вебінар, за те, що ви мене послухали, за те, що ви були зі мною. Сподіваюся, ви візьмете якісь потрібні речі для вас. Підписуйтеся знову ж таки на сторінку Суперсад, там дуже багато цікавих ідей ми викладаємо для навчання, дуже багато ігор, які вам знадобляться для роботи, тому чекаю вас там, чекаю на своїх семінарах, я вам дуже-дуже дякую, було надзвичайно приємно з вами провести час, це вам чашечка кави для того, щоб ви мали сили для наступних вебінарів, якраз після мене ще дуже багато цікавих є ще спікерів, на яких я теж поспішаю. Всього вам найкращого, гарного дня, бувайте!